У селі Бабичі Мукачівського району не дороги, а суцільні напрямки. Покриття тут не ремонтували вже десятиліттями. На місці, де зараз я стою під час злив, каміння тече просто рікою. У селі під час дощу вулиці перетворюються на річки та озера. Місцеві кажуть, ходити тут небезпечно і страшно. Нерідко страждають і їхні транспортні засоби. Дорогу під час негоди тут просто розмиває. Ой, дорога дуже-дуже погана. Це вже невозможно. Кажу, 2-3 неділі треба резину міняти і робити схождення. То той знос такий транспорт, що то ужасна дорога. Це така ситуація, коли тут можеться кораблі пущати до Лібабі, що мінерим то так. Треба пачмак так закочувати, повище коліна та так йти. Путь не перейдеш, бо не перейдеш, бо не можеш. Я тачку в руки та лопату та сюди. Дорожниковим все встроїв. Покриття тут у критичному стані. У сільській раді кажуть, проектно-кошторисна документація на роботи з ремонту була готова ще січня цього року. Неодноразово також формували депутатські звернення, зокрема і до губернатора. Ці ями утворилися з 21 на 22 липня, тобто з п'ятниці на суботу цього року. В результаті надзвичайно сильних злив, протяжність складає 750 метрів, тобто від початку цього асфальту, де в нас є, і майже до верха села. Тобто майже вулиця Партизанська, але він вартує гроші, він складає 1,5 мільйона гривень. І всі ці звернення були написані не дарма. Все ж таки знайшли кошти на ремонт. Депутати проголосували за те, щоб виділити гроші. 500 тисяч гривень для відновлення того мосту на Дубіно і близько мільйону на відновлення дороги в селі Бабичі. Так що в нас є вже хороші новини. Як тільки гроші будуть в нас, ми одразу домовляємося з підприємцями, які є в нас на території Мукачівщини, і нехай вони одразу відновлюють. Вже в серпні ми почнемо, і я думаю, що і закінчимо ремонт. Це невеликі гроші, так, щоб там розробляти якісь колосальні проекти, а аварійно відбудовні роботи зроблять за 2-3 тижні. Голова РДА каже, вже найближчим часом у селі Бабичі почнуть ремонт дорожнього покриття, і до кінця літа дорогу відремонтують.